Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 6 авіаударів по Малинівці, Роботиному та Малій Токмачці. Атакував і низку прифронтових населених пунктів з безпілотників. На щастя, обійшлося без постраждалих. 258 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. 230 артударів завдано по території Гуляйполя, Роботиного, Новоандріївки, Малинівки, Малої Токмачки, Левадного, Приютного, Вербового та Новоданилівки. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Минулої доби ворог тричі за підтримки авіації атакував позиції наших воїнів в районі Старомайорського та Роботиного. Намагання росіян продавити лінію нашої оборони виявилися марними та призвели до численних втрат у техніці і піхоті. Село Роботине вдається утримати насамперед завдяки злагодженим діям роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 65-ї бригади. На цьому відео можна побачити, як б'ють окупантів ударні дрони.